Василь Кондрич з дитинства має вади зору. Чоловік щомісячно отримує пенсію по інвалідності у сумі 1956 гривень. Але тієї суми йому ледь вистачає на продукти харчування та комуналку. То нам постійно треба каплі в очі від тиску. Це до 1000 гривень, це виключно кожного місяця на ліки йде. Це не саме менше. Державної допомоги на ліки вже бракує, тож люди з вадами зору змушені працювати. Та за їх словами, знайти роботу у Мукачеві їм сьогодні фактично нереально. Якби законом передбачено, але іменно інвалідів з вадами зору не хочуть ніякі керівники підприємств брати, тому що їм треба створювати додаткові умови, орієнтири руху, обладнання, верстати, щоб були з озвученими пристроями. Ту допомогу, яку я отримую від держави, мені не вистачає, мушу ходити на роботу. Чи не єдине місце в Мукачеві, де беруть на роботу людей із вадами зору, спеціалізоване підприємство для слабозорих УТОС. Сьогодні тут працює 37 людей з інвалідністю. Хоча ще у 2003 році робоче місце мали 400 чоловік. 2003 року тут працювало 400 чоловік, у 2008 році йде негативна тенденція, їх вже працює 123 людини. Сьогодні ж від колись успішного підприємства залишилися одні руїни. Пан Василь, який в УТОСі вже із 71-го року, розповідає, на його очах занепадала колись потужна фірма, що свого часу постачала продукцію навіть за кордон. Производство процвітало. Потім, після розвалу Союзу, помінялися директора і вже почало так занепадати производство. Коли це все почало так дуже різко занепадати? Ну, років 5-70. Цеха, труби різали, кидали через вікна, все. Вікна вон побиті всі. Говорили, що для того ріжуть труби, здавали метал, щоб виплатити людям зарплату і там у кого було заборгованість. Відтоді і розпочалися масові скорочення робочих місць. Цехи позакривали, обладнання дивним чином позникало, заборгованість по зарплаті зростала. І відповідальності за це ніхто не поніс, а винних у розкраданні майна не знайшли, каже Денис Дейчук, який на посаді директора один рік. Мені лишилося лише два станка – це порізочний станок і прес-рольовий. Решта обладнання не було і куди воно поділося, мені невідомо. Прийшлось його відновити, відремонтувати. І подумати, як запустити і створити ще робочі місця. З 2016 року на підприємстві запустили кілька нових станків. Робочі місця не тільки зберегли, але й розширили, каже Денис Дейчук. Сьогодні люди працюють тут по 3 години на день і отримують заробітну плату від 1000 до 1500 гривень. І здавалося б, все не так вже й погано, але не тут то було. Як каже директор УТОСу, так один з попередніх керівників здійснює тиск, вимагаючи продати цехи або звільнити посаду керівника. Повідомив мене про те, що я маю виконувати всі його вказівки, які він мені буде роздавати. За це я буду мати певні пільги від прокуратури. І якщо я буду добре себе якби вести, зі мною нічого не станеться. Відтоді, за словами Дениса Дейчука, почалися масові перевірки. Вони виявили недоліку в несплаті податків більше, ніж на 1 мільйон 200 тисяч гривень. По мені, відкрите кримінальне провадження по статті 212 з приводу того, що неуплата податків особа крупних розмірів. І це було ще до мене. Але ж відповідальність, використовуючи свій адмінресурс, кладуть на мене. Останні новини, буквально 5 хвилин назад, мені стало відомо, що накладені арешти на всі рахунки підприємства, тобто заблокована робота підприємства. Відтак виникає логічне запитання, як Денис Дейчук приймав підприємство і на яких підставах на нього можуть тиснути державні інстанції. Попереднє керівництво не явилося на передачу цього підприємства. Оскільки головний бухгалтер втік в той же день і був звільнений якимось чином центральним правлінням цього підприємства, тобто мені прийшлося приймати це підприємство по факту. Тобто я взяв, склав комісію із працівників цих підприємств і приймав по факту це дане підприємство. Тобто здання, інвентарний номер такий-то, кількості, одна одиниця. В якості пошкоджено то-то-то, нема опалення електропроводки в тому плані. Таке чи інше підприємство важливо зберегти, адже сьогодні УТОС чи не єдине місце, де люди із вадами зору можуть отримати роботу, аби мати кошти на лікування. Тож просимо відповідні органи звернути увагу на проблему та звернення людей із інвалідністю, для яких вкрай важливо зберегти місце роботи.